Спуск з гвинтокрила на висоті 20 метрів за допомогою канату виконують військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади. Серед них 20-річний Андрій Фадієв. З вертольоту спускається вперше. Чесно кажучи, адреналін аж захоплює, прям душевно, гарно, дуже, дуже сподобалось. Правда, це вперше, не очікував, що так буде, ще хочу, ще буду. Більш за все страшно, це коли у вертольоті сидиш і він деренчить, оце страшно. А коли вже взявся за канат, пішов, нічого не страшно, ми ж служимо, де? Такий спосіб десантування використовують, коли неможливо приземлити гвинтокрил. Спочатку вправу відпрацьовують на землі, потім в небі. Виконання такої вправи, воно вимагає майстерності як самих десантників, так і пілотів гвинтокрилої машини. Тому що з одного боку зробити це треба дуже швидко, щоб за якомога менший час десантувалося якомога більше десантників і зайняли свої місця і позиції на ділянці приземлення. Після спуску відпрацьовують тактичне позиціонування. Це один з елементів вже тактичної підготовки, це заняття ділянки, на якій було здійснено десантування системою. Канат один, а з подальшим переміщенням вихідний рубіж. Тобто ми намагаємося поєднувати одні заняття одразу з іншим заняттям з тактичної підготовки. Не тільки це дана вправа використовується не тільки як основний напрямок нашої діяльності, це як лише один способів нашої доставки на визначену ділянку. Друга частина навчань – екстрена евакуація за допомогою канату. Подібні навчання відбуваються тричі на рік і є обов'язковим нормативом для десантників, говорить пресофіцер десантної бригади Олександр Молодцов. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.